Давайте, як ви кажете, не про кількість, давайте про якість. До прикладу, з 14-го року на стороні української армії воює грузинський легіон, воюють білоруси, є окремий батальйон, чеченський батальйон імені Джохара Дудаєва. Чи є бойовий досвід в іноземців, які приїхали? Можливо, це демілітаризовані люди з НАТО. Можливо, вам вже довелось воювати пліч-опліч з такими людьми. Які вони в бою? Дійсно, парламент попереднього скликання, в якому я мав честь працювати, ми дійсно приділяли увагу тому, як законодавчо закріпити можливість громадянам вступати до Збройних сил України, бути захищеними у всіх напрямках і не бути якимись партизанами у, скажімо, відсічі агресії Російської Федерації. І з того часу ми можемо констатувати, що ми прогресуємо. Люди, які приїжджають, мають абсолютно різний досвід, і ми не можемо його узагальнити, тому що в більшості випадків тут панівним є мотивація. І ми можемо констатувати, що приїжджають люди, які проходили вишколи і практику в найвищих, скажімо, за рейтингом спецпідрозділах різних країн, і закінчуючи тими, хто просто проходив загальну військову підготовку, але так само має натхнення і бажання допомагати Україні. Тут питання в тому, щоб узагальнити оці навички базові і сформувати таким чином взаємодію цих всіх людей з українськими підрозділами, щоб досягнути найвищої ефективності. Тому що тут взаємодія, горизонтальний зв'язок і, безумовно, з військової точки зору вертикальний, скажімо, зв'язок між головнокомандувачем Збройними силами, це має бути повна інтеграція. Це важливо, щоб, по-перше, уникнути самого головного, як то кажуть, дружнього вогню. Friendly fire – це, знаєте, так само невід'ємна частина будь-якого бойового зіткнення або ведення бойових дій. Нам треба просто зрозуміти, що з 2014 року через бойовий досвід в Україні пройшло просто сотні тисяч громадян. Сотні тисяч громадян, які розуміють, як правильно поводитися зі зброєю, щоб не завдавати ушкодження собі, побратимам праворуч-ліворуч, а наносити вогневе ураження виключно ворогу. По-друге, ті іноземці, які приїжджають, вони так само мають певний досвід, який їм дозволить якнайшвидше просто інтегруватись в вже досвідчені бойові підрозділи українських збройних сил і стати невід'ємною частиною нашого руху опору, скажімо, у цій агресії. Я думаю, що ми можемо підводити підсумки виключно після того, як війна буде завершена. Робити висновки і, скажімо, навіть досконалювати саме законодавство для того, щоб цей безцінний досвід, який ми зараз набуваємо, по-перше, не було змарновано, а по-друге, було використано для того, щоб ніколи не дозволити за допомогою сили перекраювати державні кордони або диктувати злу свою волю іншим урядам. Я думаю, що цей досвід буде належним чином опрацьований і стане на користь не тільки Україні, але і решті країн демократичного світу. Дякуємо це вам. Дуже важливо. Дякуємо вам, пане Андрій. Андрій Тетерук, член парламенту. До перемоги, вона обов'язково настане. І знаєте, що на завершення я хотів би сказати оце гасло іноземного легіону, що Ukraine not only capital of the best people, but freedom. От саме з цим гаслом ми маємо зараз захищати нашу країну. Що ми не тільки країна гарних людей, але й свободи. От за неї ми зараз боремось. Це дуже важливо. Саме так. Тому ось ця мотивація людей, які сюди приїздять, вони їдуть не там на сафарі, не просто постріляти і не показати свої бойові навички, не за гроші, тим паче. А вони саме за свободу та гідність. І допомагати українцям, які справді є одним, напевно, з найбільш волелюбних народів у світі. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Тетерук, член парламенту колишнього попереднього скликання і доброволець з 2014 року. Людина, яка не доброволець, а воювала на Донбасі з початку воєнної агресії. Воєнної агресії з боку Російської Федерації і тепер так само активно допомагає силам оборони України і в нинішній час.
До речі, цей ефект про прибуття іноземних військових дуже лякає всіх в російських соцмережах. Зокрема, там навіть в групах, де які мілітаризовані групи, пішла інформація про те, що в Україну після першого тижня війни прибув відомий канадський снайпер, який працював в Іраку, і всі соцмережі в Росії одразу закишіли, всі росіяни бояться, бо начебто говорять, що саме цьому снайперу належить світовий рекорд в Іраку, де він влучив на 5300, на 3500 метрів. Я думаю, 5300 – це вже за... вже задалеко, але там була гвинтівка Макмілан, отакий от набій. Хто зна? 3500 метрів. Хто зна, правда чи ні, але нехай лякаються. Ми точно не боїмося їхніх, як казав Андрій Тетерук, тіктокерних бойовиків. Не боїмося цих слів кадирівців. Так, це багато в своїй іпостасі, це не люди, які розстрілюють своїх же, які є так званими цими загрядотрядами, які стоять за спинами російських строковиків та контрактників, які йдуть як гарматне м'ясо у бій, а якщо не доходять до бою або хочуть назад повернутися, от є подейкують, що їх розстрілюють. І це, зокрема, також злочин проти людяності, але це нехай Росія сама у себе розбирається.